Що вам сказати? Зараз у нас буде курс криптографії, в якому не буде майже жодної формули, що дуже приємно. Ось. І який... Ну, я минулого року вигадав дуже гарну аналогію. Тобто, раніше ви вивчали математику, так? Аксіоми, правила, виводи, там щось. Було таке чітке, струнке, логічне. От. Зараз ви будете вивчати біологію. Тобто є певна екосистема з технік і рішень якихось там програмних, стандартних. Ось. Вона розвивалась років так 40. Ну що? Ну там плюс-мінус. І за ці 40 років там величезна кількість якихось архаїчних наслоювань, нашарувань, так. Ось. І ну, ми це будемо вивчати, тому що воно є, воно використовується на практиці. Але при цьому ну, тобто це неможливо укласти у якусь певну систему. Воно безсистемне іноді бува. Його треба просто вивчити, що воно ось таке є. Ну це я вас попереджу. Я буду намагатися все ж таки якусь систему покласти. Ну, цей курс це там 10 років мого робочого досвіду. Ось. Він не стосується математичних методів захисту інформації, він стосується організаційних методів захисту інформації. Бо в нас є проблеми, які не можна розв'язати суто математично. Відповідно, ця організація цих методів захисту і є предметом розгляду нашого курсу. Ось. Ну, якісь там організаційні речі, мабуть, після пари вже скажу. А наразі, що ми вивчаємо? Так, хто пам'ятає, яка в нас є головна проблема симетричної криптографії? Так, транспортування ключа. Пам'ятаєте, закритий канал за Шеноном. Тобто є Аліса, є Боб, там шифратор, дешифратор, модулятор, демодулятор. Відкритий канал, на якому сидить наш зловмисник, який все читає, так? І для того, щоб передати шифроване повідомлення, так, зберегти конфіденційність інформації, нам потрібен окремий закритий канал, якому зловмисник не має доступу, яким передаються ключі. Так? Тобто в нас головна проблема симетричної криптографії. Тобто саме організація передачі ключа від одного абонента до іншого є проблемою. Цю проблему було успішно розв'язано в асиметричній криптографії. Яким чином? Ну, тим, що ключ розбився на дві частини, одна з яких публікується і використовується для шифрування. Так? А інша не публікується, використовується для розшифрування. Ось. Для цього ну, нам вже не потрібен закритий канал. Ми кидаємо відкритий канал в відкриті ключі. Ось. Ну а потім той, хто шифрує цим відкритим ключем на конкретного абонента, він вже потрібно. Ось. Да. І той, що зашифрував, він вже не може розшифрувати, бо він не знає секретного ключа, який відповідає даному відкритому. Так? Розшифрувати може лише адресат. Ну добре, але в нас знову є проблема. Яка проблема? Це вже головна проблема асиметричної криптографії. Він не працює. Ні? Ти що кажеш? Ну, треба питати, і хто відправляє. От хто відправляє, знати не треба. А на кого ти відправляєш, це знати треба. Ось. Від якої атаки не захищений жодний асиметричний криптоалгоритм? Ну, згадуйте. Криптологи. Ну так, людина посередина. Чому? Тому що у відкритому ключі, який ви кидаєте в канал, на ньому не написано, що це ваш відкритий ключ. Бо відкритий ключ — це математичний об'єкт, так, рядок бітів. Ось. Є
такі екзотичні були статті, де намагались у середину модуля RSA, це число N, так, впихати там 8 байт ідентифікатору. Тобто підганяти такі PQ, щоб після множення там в старших байтах були ось ці 8 байт, які нам потрібно. Ось, але ну, воно завершилось нічим, наскільки я розумію, тому що там дуже сильні обмеження на вибір параметрів RSA були створені. Ну і відповідно їх там, щоб не перебором можна було ламати. Ось, відповідно, в нас головна проблема асиметричної криптографії. Це автентифікація ключа. Бо є атака людина посередині. Коли Єва каже Бобу, що вона Аліса, Алісі каже, що вона Боб, роздає свій відкритий ключ, як ключ Аліси, або як ключ Боба, і вструмлюється ось сюди проміжним звіном. Ланка, да. Приміжна ланка, ось, перешифровуючи повідомлення на льоту, так? І під час перешифрування вона їх читає. Ще більш ця проблема виникає, коли в нас ідуть задачі на використання цифрового підпису. Так? Бо тоді Єва може видати себе за Алісу і будь-які рішення замість Аліси приймати. Так? Підтверджуючи їх цифровим підписом, який ну, насправді не Аліси, але для перевірки буде використовуватися відкритий ключ, який Єва видає за ключ Алісу. Значить, це погано, цього не повинно бути. Але ця проблема не може бути розв'язана математичними методами ну, на даному етапі розвитку криптології як науки. Тобто в нас нема таких суворих формальних моделей, щоб це боротися. Тим чи іншим способом. Ну і тому індустрія вигадала організаційні методи. Тобто в нас задача звелась яка? Ну треба для кожного ключа зробити прив'язку до його власника. Тобто для кожного ключа треба зробити прив'язку до його власника, і ця прив'язка повинна бути погано виходуватись до лекції. Тобто в нас повинна бути перевірка цієї прив'язки простою, ефективною, доступною для всіх. Ось. Ну і тут ми вже починаємо вводити певні більш-менш формальні речі. По-перше, ну ще раз, у нас є відкриті ключі. Так? Тобто, наразі задача зосереджується до того, що у вас є абонентна система, у вас є відкриті ключі, і треба певним чином прив'язати ключі до абонентів. При цьому у кожного абонента може бути багато ключів для різних задач. Так? Ось. Ключі іноді зникають, тобто ми виводимо їх з дії, нам потрібні механізми введення в дії. У нас повинні бути механізми зберігання ключів і їх прив'язки до абонентів. Не роздача, ну, публікація цих відомостей, так, щоб всі могли їх бачити. Ось, і це все створює певні ну, інфраструктурні власне, засоби от організації всього цього процесу. Перше, що ми робимо, ми вводимо новий атрибут для кожного ключа, який зветься довіра. І кажемо, що якщо ми довіряємо ключу, то ми його використовуємо у криптографічних задачах. Ось, бо ми знаємо кому належить цей ключ. І це знання дозволяє нам суттєво зменшити ризики безпеки. Ризики безпеки — це власне той метричний засіб, наскільки ми власне довіряємо. Ось, якщо ми не довіряємо ключу, то ми його взагалі не використовуємо, тому що ризики занадто великі. Що то насправді не Аліса, а є. Ось, і тепер розв'язок головної проблеми асиметричної криптографії зводиться до протоколу встановлення довіри заданому ключу, який фактично зводиться до встановлення прив'язки
ключа та володаря. Да? Ця прив'язка робиться шляхом формування так званого сертифіката відкритого ключа. Ну, знов таки, з формальної точки зору сертифікат відкритого ключа – це певний інформаційний об'єкт, який містить собі відомості про відкритий ключ, про власника відкритого ключа, про сфери використання цього ключа, тобто для чого його можна використовувати, для чого не можна. Ось. Ну і далі, коли ми будемо розглядати структуру сучасних сертифікатів, там цієї інформації вагом. І цей сертифікат сформовано таким чином, що можна перевірити його коректність, тобто його не можна підробити. Ось. І наявність такого сертифікату дозволяє нам встановлювати довіру. Знов таки, довіра буде встановлюватись не автоматично, тобто поверх цього сертифікату ще там будуть якісь протокольні речі, але наявність його дозволяє створювати прив'язку ключів до володарів. Да? Ви мені так. Да, сенсей, ти все зрозумів. Так, що тут в мене? Так. Оце я вам розповів перші три рядки. Відповідно, організація, ну, формування сертифікатів, керування сертифікатами – це все. Вона зводиться до, власне, до системи, яка зветься інфраструктура відкритих ключів. Англійською, відповідно, PKI, і я часто буду використовувати саме абревіатуру PKI, щоб написати, що то є інфраструктура відкритих. Судячи з того спаму, який падає мені на пошту, PKI має ще якісь там значення, щось там з HR-ресурсами, якісь там індекс яких показників, не пам'ятаю точно. Але в нас це буде абревіатура, що означає інфраструктура відкритих ключів. Значить, що це таке? Я тут намагався сформулювати певне формальне визначення з декількох джерел. Значить, у нас інфраструктура відкритих ключів – це такий собі набір засобів та сервісів. Які використовуються для прив'язування відкритих ключів до їх власників. Ну ж пам'ятаєте, я це перекладаю наразі, так, з російської. Які використовуються для надійного транспортування ключів між учасниками взаємодії. Ця вимога надійного транспортування, вона насправді включає в себе і автентифікацію, бо інакше це буде не надійне транспортування, так? Ось. І взагалі кажучи, керування усім життєвим циклом ключа у криптографічних системах захисту. Від створення до знищення через усі етапи. Ну, втаки, ми це все потім будемо більш детально розглядати. Ось. Але, ну, що ми бачимо? Що, ну, то є організаційні методи безпеки. Так, тут нема математики.
Математика використовується тут як чорна скринка, яка дозволяє вам щось робити. Так, так задачі, з якими в нас асоціюється використання інфраструктури відкритих ключів, можна їх сформулювати таким чином. По-перше, нам ця інфраструктура потрібна для розв'язання задач автентифікації сутностей та автентифікації даних. Значить, сутність англійської entity. Дані кажуть, що це дита поруч. Тобто для розв'язання цих задач нам потрібні інфраструктури відкритих ключів. Далі. Для перевірки цілісності даних. Знов таки, головний механізм перевірки цілісності та автентичності даних – це цифровий підпис. А цифровий підпис, знов таки, для його нормального функціонування нам потрібен оцей цей механізм. Так. Конфіденційність, мабуть, менш за автентифікацію та цілісність нам потрібна, але вона потрібна, якщо ви безпосередньо використовуєте асиметричні криптоалгоритми для захисту конфіденційності, тобто для шифрування, то, знов таки, вам потрібен розподіл ключів і інфраструктура зверху над ним. Ось. Ці дві задачі, вони головні, ця, додаткова. Так, ні. Чого ми чекаємо від інфраструктури відкритих ключів? Тобто, знов таки, коли я буду далі це все розповідати, то може скластись таке хибне враження, що інфраструктура відкритих ключів – це панацея, яка розв'язує всі задачі криптографічного захисту інформації у сукупності. Це насправді не так. Як і будь-який механізм захисту, вона має свою сферу застосовності, вона має певні границі, і вона розв'язує далеко не всі задачі, але ще певні, правда, це дуже важливі задачі для нас. Ось. Це треба пам'ятати, і тому я... На самому початку проговорюю, чого ми чекаємо від інфраструктур, і чого інфраструктури нам не можуть дати. Ось. І от, щоб ви розуміли, що... з чим ми далі будемо працювати. Значить, чого ми чекаємо? Так. Знов таки, я буду трохи повторюватись, тому що це все спочатку проговорено словами, а зараз буду знову словами, а не інше. Значить, перше, чого ми чекаємо, це механізм встановлення довіри у заданій моделі довіри. Що тут важливо? Формулювання, що таке довіра, не є внутрішнім формулюванням інфраструктури. Тобто воно повинно сформулюватись до того, як інфраструктура буде створена. Воно формулюється як певна модель, так? І в рамках цієї моделі вже будуються механізми інфраструктури для того, щоб встановлювати цю довіру. Ось.
Далі. Для того, щоб коректно автентифікувати сутності, значить, я кажу сутності, тому що це більш загальне поняття, ніж суб'єкти. І в міжнародних стандартах, на які я спираюсь, там зазвичай використовується саме термін сутності. Так от, для того, щоб нас сутності можна було коректно автентифікувати, їх спочатку треба коректно ідентифікувати. У нас повинен бути певний механізм унікального іменування сутностей всередині системи. Тут знову треба підкреслити, що це іменування, воно внутрішнє. Так? Тобто це не є прив'язка до якихось зовнішніх інформаційно-телекомунікаційних систем. Але для того, щоб всередині розібратись, кому який ключ належить, то треба розділяти двох різних суб'єктів між собою. Але для цього ми повинні бути різні імена. Так, і що тут в мене ще є? Тут. Механізм розподілу. Від розподілу дуже гарне слово в цьому. Як дистриб'ютінг перекласти? Це розподілу та поширення. Ось розподілу, поширення власне інформації про прив'язку ключів до сутності. Так? Інформації про коректність прив'язки ключів до сутності. Навіть кожного конкретного ключа до кожної конкретної сутності, яка претендує на те, щоб бути його власником. Ось. Ну і власне без цього механізму у нас автентифікації ключів не буде. Ось. Автентифікація ключів прив'язується до автентифікації сутності, а для автентифікації сутності у нас є перші два пункти. Ось. Ось. От чекаємо ось це. І більш нічого насправді. Оце все, для чого нам потрібні інфраструктури. Покладати на них якісь інші задачі захисту інформації, можна, звісно, і часто так і роблять, але не треба. Не робіть, не повторюйте в домашніх умовах. Ось. Якщо в нас є побудована правильна інфраструктура, то вона нам дає цілих 6 пунктів. Так. Я спробую це все сюди запхати. Що нам дає інфраструктура? По-перше, вона дає нам механізми сильної автентифікації. Знов-таки, це буде автентифікація сутності, буде автентифікація ключів і, як наслідок, автентифікація даних. Це, насправді, три різні механізми, але вони всі вкладаються в загальну концепцію роботи інфраструктури відкритих ключів. Далі. У правильно побудованій інфраструктурі оці всі механізми захисту для кінечних користувачів, вони які взагалі кажуть? Тобто для рядових користувачів воно все кінцеві. Так, кінцеві користувачі. Для них користування цією системою є легким. Їм не потрібно напружувати, щоб щось зробити.
часто воно навіть прозоре для них. Тобто вони навіть не бачать, що там якийсь механізм захисту всередині. Тобто тут у нас... Кінцеві, так? Легкість у використанні для кінцевих користувачів. Ось далі. Оскільки в нас ці механізми, які ми чекаємо, ну, їх можна певним чином формалізувати і автоматизувати як наслідок, то операції всередині системи стають дешевими. Бо все, що можна автоматизувати, воно стає дешевим. Ну, більш дешевим, ніж вам оце ручечками потрібно буде розвивати. Ну, маємо в нас дешеву операцію. І це важлива властивість, тому що, ну, власне, побудова інфраструктури сама по собі вимагає певних витрат. Це можуть бути як фінансові витрати, так і ресурсні витрати. І якщо ви оце витрачаєте, а потім вам ще потрібно витрачати, щоб воно функціонувало, ну, зазвичай люди просто перестають цим користуватися, і в нас маємо величезну диру у безпеці. Ось. Тобто тут, на щастя, якщо все правильно побудовано, то воно дозволяє саме користування системи, над якою побудована інфраструктура, зробити більш дешево. Далі. Майже очевидно. У нас є захист від підробки особистості. Він працює в два боки. Тобто Єва не може сказати, що то була Аліса, а Аліса не може сказати, що то була Єва, і відмовитись від своїх дій. Так? Ось. Тобто в нас властивість невідмовності, вона в межах задач інфраструктур також досягається. Так. А ну, ФБ, скажіть мені, яка головна частина будь-якої системи безпеки? Добре, хто може сформулювати, яка в нас головна система? Головна частина будь-якої системи безпеки. Це система аудиту. Ну, да. Це саме те, ти хотів сказати, я знаю. Насправді, ну, ви не можете захиститись від усього. Тобто, постійно з'являються якісь нові атаки, знаходять нові вразливості, все таке. Але все, що відбувається всередині системи, повинно бути запротокольовано. Тому що якщо на вас іде якась нова атака, ви ще не знаєте яка, то по остаточним відомостям, які були зафіксовані всередині, ви можете або зрозуміти, що це за атака, або не зрозуміти, але поставити якісь механізми захисту, що будуть її перешкоджати. І ось інфраструктура за рахунок цієї точкової прив'язки ключів до суб'єктів і відстежуваності дій, ну, за рахунок того, що все буде автентифіковано, вона надає оцим системам аудиту відповідні відомості. Так? Тобто в нас буде наявна відстежуваність дій для, значить, як для систем авторизації. Всі повинні знати, що таке авторизація, да? Це, звісно, це, да. Авторизація — це надання суб'єктам їх прав та повноважень, так? Ось. І це етап, який йде після автентифікації. Він виноситься за межі задач, які розв'язують інфраструктури відкритих ключів. Інфраструктури автентифікують користувача, а повноваження для них дають інші системи внутрі, ну, вашої комплексної системи, так? Ось.
От для системи авторизації відомості, які надають нам інфраструктура, вони дуже важливі. Ось. І для системи аудиту вони дуже важливі, тому що дозволяють відстежити дії кожного користувача. Так чи інакше. Так, і нарешті. За рахунок того, що у нас все автоматизовано і все під контролем, ми можемо керувати стійкістю в прийнятних межах. Ну, тобто підганяти криптографічні механізми та їх параметри таким чином, щоб задовольняти певний рівень стійкості. Так? То це називається керована стійкість. Для криптографічних операцій. Воно часто густо для кінцевого користувача виглядає примусово. Так? Я хочу шифрувати DS, я хочу шифрувати DS. Ну шифрує, але тобі ніхто не видасть сертифікат ключа. І ти не зможеш пройти автентифікацію в систему і цей DS використовувати всередині. Так? Ось. Тобто, за рахунок того, що всі користувачі повинні задовольняти однаковим правилам всередині інфраструктури, бо якщо вони не будуть їм задовольняти, їм просто інфраструктура не видасть сертифікати і не автентифікує. Ось. То ці правила можна сформулювати таким чином, щоб рівень стійкості, який нам потрібен, ну, він був такий, який нам потрібен. Так. Там, якщо покопатись на сайті міста, то там, там для кожного рівня стійкості там, наведені сподівається українською світ. Ну, пакети криптографічних механізмів, там, шифрування, цифровий підпис, виробка спільних секретів, от, щоб у сукупності вони задовольняли саме цьому рівню стійкості. Так? Тобто у вас рівень стійкості 128 бітів, ну, то використовуєте шифри, геш-функції, цифрові підписи і криптографічні протоколи, кожен з яких має рівень стійкості не менше 128 бітів. Навіть якщо ви їх будете поєднувати і тим самим послаблювати. Є такі речі. Да. Да. Значить, це все, що ми одержуємо. Що ми не одержуємо? Знову таки, ну це важливо розуміти, щоб не вважати інфраструктуру панацеєю від цього. Все, так. Знову таки, буду трохи повторюватися. Що я перед цим казав? Інфраструктури відкритих ключів не проводять авторизацію користувача. Тобто в нас надання прав та повноважень виноситься за межі інфраструктури. Ці задачі, які не розв'язуються. При цьому, звісно, як я тут казав, PKI може надавати інформацію, яка необхідна для коректної авторизації. Але сама вона цю авторизацію не проводить. Ось. Далі. Сама по собі інфраструктура не встановлює довіру, як це парадоксально наразі не звучало. Інфраструктура встановлює довіру до прив'язки ключів до сутностей. І це знов таки потрібно пам'ятати, що у вас рішення про те, що
певний суб'єкт має довіру у системі, ну його повинен приймати інший суб'єкт. В автоматичному режимі не, ну, не встановлюється просто. Ось. У вас може бути усі сертифікати ключів абсолютно коректні, але виявляється, що потім ну, той користувач, який їх одержав, ну, там, підробив документи перед тим, як одержати ці сертифікати. Відповідно, для ПКІ ці відомості вони, ну, недоступні. Тобто вона обробляє ці прив'язки. А що сутність може виявитись не ту, якою потрібно, то це задача зовнішньої системи, в межах якої ПКІ працює. Так? Далі. Знов-таки, ну, трохи знову повторююсь, так? Не треба вимагати від інфраструктури відкритих ключів, щоб вона роздавала імена сутностям всередині системи. Вона роздає імена, але це імена для внутрішнього користування. Їх можна використовувати у зовнішніх системах по відношенню до ПКІ, але це ну, не обов'язково і більш того, іноді може навіть призвести до неочікуваних наслідків. Ну, чому не очікував? Тому що дуже часто ми виходимо, скажімо, у юридичне поле. А там з іменуванням суб'єктів, там один з смішних випадків, коли один з центрів сертифікації в нашій країні був змушений одержувати новий кореневий сертифікат, тому що забув лапки у своїй назві. Ось. Так. І що ми тут... ПКІ не робить систему безпечною. Ну, власне, як і криптографія в цілому. Да? Тобто, якщо ви напишете, що ми всередині шифруємо АЕСом, це ще нічого не значить. Так? Бо шифрувати можна таким чином, що ну, ніякої безпеки взагалі немає. Так само з ПКІ, сама лише наявність у вас інфраструктури, яка розподіляє ключі і керує і життєвим циклом, не робить систему безпечною. Безпека системи – це комплексне поняття, яке враховує в собі багато різних чинників. Ось, це, у вас Кудін був, а у вас Кудіна ще не було, так? Ну, от, Антон Михайлович наступного семестру у п'ятому курсу розповість, ну, 8 етапів введення системи криптографічного захисту в дію. Останній етап ще й зациклено. Тому що там постійно треба оновлювати якісь вимоги до цього захисту. Ось. Так. Ну, ось. Пам'ятаємо. Ну і останнє, що тут у мене написано. Інфраструктури відкритих ключів не виправляють погану поведінку людей. Ви пам'ятаєте, у нас головний чинник небезпеки – це люди. Ось, вони можуть це довести погано. Так от, наявність чи відсутність інфраструктури відкритих ключів не може змінити поведінку цих людей. Так. Тобто, якщо вона хоче вас поламати, вона буде вас ламати. Ну, просто ми зробимо так, щоб йому було складно це зробити. Що в нас буде, чого в нас не буде. І ну, далі будемо як, уточнювати, так? Та яку форму воно має, як воно побудовано всередині, що, які внутрішні вимоги. Так, ну, що тут у нас? Думаю, час зробити маленьку перерву.